дерево уже сухое, уже более года. С начала года мы уже обращаемся, поскольку видите, вот эти ветки уже вот на проводах висят, лежат. Вот. Грозит обрушением нам квартиру Кульбашной Людмилы Макаровны и ее. Вона просто завалить эту квартиру. До нас звернулись мешканці Одеси, яких лякає небезпечне сусідство зі старим деревом. Варто відмітити, ми любимо та бережемо зелені насадження міста, але безпека містян на першому місці. Не дивлячись на грудень, одна із мешканок боїться навіть користуватись автономним опаленням. Квартира номер 8 Кульбашна Людмила Макарни. Здесь за этой стенкой находится АГВ, который она сейчас не может включить. Потому что это дерево, оно шатается, это огромное дерево. Оно настолько, оно уже давно сухое, оно шатается, оно сейчас падает на АГВ и происходит взрыв. Взрыв в квартире. Женщина, пожилая, 83 года, остается без жилья. Куда она денется? Люди неодноразово звертались до всіх можливих органів влади та комунальних структур. Але час йде, а проблема стоїть на місці. В ЖЕК то кожну неділю, в ДЕЗ не один раз обращались. Обращались в департамент экологии не раз, чтобы выдали вот эти акты. Вот сейчас я вам просто покажу вот эти все заявления. И последний раз это было 2 дня назад, я заходил в ЖЭК. В ЖЭКе говорят, мы ничего вам спиливать не будем, у нас нету людей, мы не можем его спилить. Недобре виходить. Спершу прямуємо на дільницю, де, за словами Руслана, йому відмовили у допомозі. Там його слова спростовують. Мовляв, проблему знають та не відхрещуються. Але поки що шукають верхолазів, бо вишка туди просто не заїде. Є рішення спілі дерева. Там треба дерево альпіністи. Туди не заходить ніякий вид транспорту. От і все. А ми рішаємо цей вопрос. Ніхто не сказав такого. Просто треба альпініста брати. От і все. Вишки. Есть решение. Вышка не заходит, ничего не заходит. Вы видели, там во дворе были? Были. Вы с января месяца решаете этот вопрос? Да. Вот. Да? Ну, я не помню, с какого месяца было заявление. Может, в январе. Потому что вопрос открытый. Никто его не закрывал. Ну те, що питання досі відкрите, ми і самі побачили. Але, вибачте, майже рік шукати альпіністів – то вже занадто. Подібними роботами займаються в головному офісі. Туди і рушаємо за конкретикою. І таки отримуємо. Ми направляли письмо в екологію, недавно отримали з них добро на снос цього дерева. Зараз будемо шукати тих людей, які можуть це зробити. К сожалению, це не проблема, якщо в нас є доступ до під'їзд вишки. То есть тогда вышка подъезжает, есть специально обученные люди, кто этим делает, и мы снимаем дерево. Если подъезда вышки нет, тут надо уже альпинисты, которые, во-первых, цена другая на их услуги, во-вторых, их найти не так легко. То есть их в городе не так много таких организаций, таких людей, кто этим занимается. Сейчас вот занимаемся поиском. То есть если в начале года будет хорошее погодное условие, как сейчас, думаю, в начале года мы это дерево демонтируем. Тож, якщо Одесу не завалить снігом, до кінця січня обіцяють впоратися. Враховуючи, що це вже буде річниця звернення мешканців, сподіваємось, хлопці розуміють свою відповідальність та не будуть затягувати ще далі. А далі обов'язково буде. Уже більше місяця пройшло по поводу цього дерева, яке обрушається к нам на ГВ, на квартиру бабушки, яке може привести к взриву квартири. Вона проживає в холодній квартирі, боїться його включати. В течение месяца обращались и в ЖЭК, и в ДЭС КП ЖКС Фонтанский. Какие-то обещания, даже уже нет никаких обещаний. Они просто говорят, что мы этого делать не будем. Мне прямо так и отвечали. Как это так? Я даже не представляю. Оце так новина. Більше того, на дільниці одеситу дуже цинічно заявили, що на дерево плювати хотіли. Мовляв, коли гепнеться, воно вже стане не їх проблемою, а міськ Зелентресту. Я був неділю назад в ЖЕКе, сказали, от коли завалиться, говорить, дерево на вашу квартиру, тоді приїдуть з Зелентреста і тоді його тільки уберуть, говорить. Ми його убирати не будемо, у нас нету. Це хто дав таку відповідь? Мне такой ответ сказали на Малорноуцкой. Біжимо до головного офісу, щоб спитати, з якого переляку так стрімко змінилась їх обіцянка.
Заступник директора повну відмову спростував, але й сам дещо змінив попередні слова. Целое дело с этим деревом, значит, вышка туда не зашла. Попытались взять маленькую самую вышку, но не получилось. То есть проблема в чем, что на данный момент эти деревья надо не просто это, их надо срезать. И подрезка там ничего не спасет. Сейчас заказали разрешение в экологии на спил этих деревьев. И после того, как получат разрешение на спил от экологии, если дай бог они их разрешат, то будем уже думать нанимать альпинистов. Сейчас с жителями мы переговорили, была активная группа здесь. Если вдруг что-то не получится, будем организовывать взаимозачет. І знову зверніть увагу на різницю між тим, що кажуть нам у головному офісі ЖКСу, і тим, що відповідають абонентам на дільниці. Схоже, прийшов час розібратися в цьому питанні через вище керівництво. Бо бідолашна пенсіонерка мерзне та чекає, коли станеться біда. Далі обов'язково буде. Катерининська, 6. По цій адресі Центр захисту українців їздить фактично кожного року. Спочатку довелось довго довбати ЖКС Портофранківський, щоб вони оновили протікаючу покрівлю. Потім люди вимагали від комунальників усунення наслідків затікання. Останнього разу Віктор Страшний, який до сих пір не звільнений з посади директора через лікарняний, щось казав про борги абонентів. І нам довелось виводити питання на рівень Приморської райадміністрації. Там відмову за борги категорично відкинули. Але по факту пан Страшний так нічого і не усунув. Два роки тому назад у нас обвалився потолок. Позвонили в ЖЕК, прийшли, вони почали відбивати, відбили. И с тех пор никто не приходил, хотя мы жаловались неоднократно. И ЖЭК все время, я вам показала уже 4 бумаги, которые пишутся, что они в сентябре 2018 года нам отремонтируют парадную, то есть потолок. По сегодняшний день ничего никто не делал. На цій адресі висить одразу кілька окремих будівель, в тому числі приватний готель у дворі. Також всі підвали орендовані ресторанами, а фасадна частина взагалі є одним із центрів нічного життя Одеси. Тож хто саме заганяє адресу у борги, треба розбиратися. Але Тамара Миколаївна нас запевнила, що саме їх житловий флігель нічого не винен. Никто ничего не делает, значит, только звонят, смотрят. Я уже была на приеме у Марата Королева в исполкоме. Он сказал Страшному: обратите внимание, займитесь Страшному там же на исполкоме. Та восени старому керівництву Портофранківського, як і попередньому керманичу департаменту міського господарства, було вже не до того. Обидва їх крісла хитались, наче корабель під час шторму. У Тамари Миколаївни за час боротьби накопичилась купа паперів і купа хвороб. Бідолашна настільки зневірилась у комунальниках, що навіть не знала, що пана Страшного вже фактично замінив новий керівник департаменту. Я себе плохо чувствую, я еле хожу. Сусідка, видите, больная. У нас це молоді працюють, зараз спробуйте з роботи. Ну ми також ще не старі, і ходити по ЖЕКах є частиною нашої роботи. Тож починаємо коло спочатку. Спершу рушаємо до дільниці, бо навряд чи ці роботи тягнуть на капітальні. Там це підтвердили та запевнили. Проблему остаточно усунуть навесні. Я в курсі. Там була течь кровлі над парадною, обвалилася, не видержала потолок. Оббили ще всі елементи, кришу зробили і заплановано на март місяць ремонт уже потолка і парадний. З марта місяця ми приступимо к роботі і, я думаю, к апрелю вже закінчимо. Ці слова ми передали нашій героїні. Звичайно, вона на слово вже нікому не вірить. Тож оновленому ЖКСу доведеться ще дуже довго змінювати свій імідж в очах одеситів не словом, а ділом. Сподіваємось, навесні нарешті ми зможемо поставити в цій невеличкій справі велику крапку.